Від таких тем сьогодення до тем більш загальних, ваші очікування і прогнози на зиму, весну, як буде проходити процес деокупації України, областей, зараз тимчасово зайнятих, і в які строки ви бачите закінчення війни і нашу перемогу? Ну, прогнозуватися це дуже така не погана річ, особливо коли ти не впливаєш безпосередньо на деякі речі. Це задум Збройних сил України. Всі хочуть якнаймога швидше це зробити. І ми можемо скорочувати терміни виконання якихось завдань чи там планів для того, щоб допомогти Збройним силам України. Але я вважаю, що взимку це важкий період, там особливо пізня осінь. Але я вважаю, що частина значна буде в цьому році, до кінця року, деокупована. Як думаєте, ризик застосування росіянами брудної бомби? Те, про що вони розказують зараз на кожному куті, Шойгу телефонує ледь не всьому світу, розповідаючи, що Україна, значить, може... Більшість експертів каже, що вони таким образом погрожують самі використати брудну цю бомбу. На вашу думку, наскільки велик ризик? На мою думку, великий. Вони можуть бути це використати. Питання, як то кажуть, потужності. Це може бути різної потужності. Я думаю, що це не буде використано так, що пів області чи пів країни це займе, але точково десь, щоб показати щось там, продовжувати шантажувати, це, на мою думку, можливо, але це буде точково в невеликому об'ємі. Їм потрібен сам факт, а не в військовому сенсі це безглуздо. Тобто їм просто потрібен цей факт, і воно може бути маленьке, може бути велике. Я гадаю, що ризик використання маленької великий. А щодо використання тактичної ядерної зброї? Ну, ми готуємося до цього. Ну, це самогубство для Росії, але це ймовірність теж є, розпорядження є, ми готуємося реагувати. Як то кажуть, це нас засмучує, але не зупинить.